Танк розкривається, велика такий, колесика приїздить, розкривається, перетворюється військову базу. Ось ця труба, вона виймається, крутиться в сторону. Ось я розкрию, його покажу. Ось так виглядає в розложеному вигляді. Для маленьких фігурок. Там щось можна поставити. Ось тут не вистачає, така мала паличка буде. А, ось тут опускається. Вежа піднімається.